Друзі, в Ніжині на базарі з собаками. Да? Дивіться, рядом яке чудо. Чебурек їсть. Уже доїв. Делька. Фокус. Друзі, прогулка вечірня. Маркус, не забігай наперед. Я так стараюся, щоб вони йшли рядом біля мене. І не вибігали наперед. Маркус завжди старається вибігати наперед. Ну, я йому чуть-чуть розрішаю, так як він у мене трішечки боязливий, то це йому полезно. Дуже важливо, щоб поводки ваші були свободні, собак. Не натягнуті. Я стараюся рукою, коли мені треба, наприклад, Маркуса дергати, то я його дергаю так. Коли дельку, я дельку дергаю. Даю їм знати, що я хочу, щоб ви рядом біля мене йшли. Я остановилася, і вони остановились. Я пішла, і вони пішли. Я остановилась, і вони остановились. Я пішла, і вони пішли. Зараз ми підійдемо. Там під двором дві собаки гавкають. Підійдемо, будемо приучати їх до того, щоб вони не боялися других собачого лаю. А ще це учить їх довіряти хазяїну. Тобто, якщо ми стоїмо біля собачого лаю і нікуди не тікаємо, не біжимо, значить я даю їм поняти, що довіртеся мені, друзі. І все буде добре. Так росте довір'я хазяїна до собаки. Маркус, от тобі вже все хочеться бігти першим. Комбінезончик не муляє, Маркусь? Пошила йому комбінезон. Такий сфарганила. А в Делічка кофточка розовенька. Да? Она тоже красавица, девочка. Да? Илюшка. Маркус, не вибігай наперед. Ось і собаки гавкають. Ми зараз ще станемо спеціально, постоїмо тут, щоб ми не привикли до цього собачого лаю. І не боялися, щоб спокійно відносилися до собачого лаю. Вони вже не дуже нервничають. Тобто, виходить, що вони покладаються на мене. Ну, хазяйка, якщо ти не боїшся, значить і ми не будемо боятися. Ночі у них дуже малий обзор. І в них немає другого виходу, як покластися на хазяїна. Давайте ще раз пройдемо і поїдемо додому вже. Машина проїжджає, це дуже хорошо, що машина проїжджає. Чим більше суєти, тим лучше. Машина, собаки.
А я как бы їм даю знати, що не треба нервничати. Спокійно стійте. Ви під моїм контролем. Я пішла, вони пішли. Я остановлюсь, і вони будуть стояти. Стільки, скільки я скажу. Маркус, не спіши. Той факт, що ми робимо це ночі, дає більшу вірогідність того, що їм приходиться надіятися тільки на хазяїна. Отакі прогулочки дуже хорошо допомагають собакам довіряти більше своїм хазяїнам. У таких ситуаціях, коли вони розсеряні, або в них страх. Маркус. От тобі. Все хоче лідірувати, Маркус. Все хоче показувати, що я вже мальчик, я вже виріс. Я хочу бути першим. Маркуся. War is not freedom over my shoulder. I see a clear view. All for my family, reason I'm breathing, everything to lose. Should I ask myself in the water what a warrior would do? Tell me underneath my armor, am I loyal, brave and true? Am I loyal, brave and true? Losing is easy, winning takes bravery. I am a tiger's fool. Out in the open, no one to save me. The kindest of whispers are cool. Should I ask myself in the water what a warrior would do? Tell me underneath my armor, am I loyal, brave and true? Am I loyal, brave and true? Cold is the morning, warm is the dream, chasing the answers until I can't sleep. Will I be stronger or will I be weak when you're not with me? Who am I without my armor? Standing in my father's shoes. All I know is that it's harder to be loyal